Анатолій Свідницький, люборацький, частина перша, розділ шостий. Тяжко було масії між ляхівками та недоляшками, всі глузували з неї що хлопка. А як сказала, що зроду в костьолі не була, то наче провинилась. Так здивувались і зареготались. <смір> і Печержинська з ними. Та все. Ото. кажуть а, а, як же можна? Минув тиждень, настала неділя. Рано ранесенько ударили в дзвони загомонів хрещений народ улицями до церкви йдучи. А в Печержинської всі спали, як побиті, хоч повинось їх діти. Сказано, діти. А сама з панства покачувалась. Та не спать же цілі сутки. заворушились і тут. Пішла Кишнєва в тій кімнатці, де одна на другій, як оселечці в бочці, спали панянки. А учителька особно спала і, прокинувшись, позіхнула, потяглась та й почала бавитись косами то перснями, що на руці були. А сонечко аж проситься до хати, крізь заслонку в вікно поглядає, мов би каже: Та вставай, ледащице, годі тобі валятися, вийди, полюбуйся, бо це вже останні дні так веселенько світ Божий озираю. От от лиш не видно, як небо засупиться і піде грязюка, що ні ти, ні я на двір і носа не покажемо. Та вставай же, кажу, годі тобі вилежуватись. Аж от Печажинська сіла, та ще далеко було встати. Нарешті і встала. Оляна, гукнула вона. Давай черевики. Там давай це, давайте. З година часу упливло, поки вмилась, і друга вже на сході була, як сяк так прибралась. Тут і панянки висадились на добрий день поклонились. А що ж ви, панянки? заговорила учителька. Готові? Підемо до костьолу, а не до церкви? поспитала Мася. Так і видно, що хамка, гримнула Печержинська, що простачка, так і видно. Ах ти, попівно, попівно. Що мені з тобою робити? Що чинити? Чи я тобі не казала, чи я тобі не наказувала? Кленч зараз. Стала Мася на колінка, не знаючи за що, а Печержинська пішла далі. Щоб ти мені і бровою не моргнула в ту сторону, де хамська божниця стоїть, а то вже битиму. Градом сльози котились Масі із очей, і річками по грудях текли, аж ставочок став на помості, що і в дві ложки не забрати. Тут до костьола задзвонили. Ставай. гукнула учителька. Та піди вмийся, до костьола хамко підеш. Знялися всі і пішли. Печержинська дала масі польську книжку в руки, навчила хреститись по католицьки і наказала дивитись на старшу між ними панянку. Дочку одного благочинника. Що? казала Печержинська. Вона робитиме, і ти роби. З її прикладу Мася простяла руку до якоїсь посудини, що стояла в костьолі коло дверей, і мазнула собі по чолі. Як здивувалась, почувши мокре, їй і в голову не приходило, що то свячена вода. З тієї ж прикладу Мася і вклякла, і до землі припадала, і все. Це була перва наука для масі. Від цього разу вона не споминала церкви ні перед учителькою, ні перед товаришками, хіба сама собою розмовляючи. Та раз перед Оляною її спогадала. Вийшовши з села з між простих дівчат, Мася найхудше зійшлася з Оляною і не втерпіла, щоб не поспитати її. Чому нас не пускають до своєї церкви, а водять до костьола? Бо ви панянки, то вам сором ходить між хлопи. От спогадайте, коли ви бачили в церкві хоч одного пана або пані, або панянку, все лиш мужиків бачили самих хлопів, а в костьолі самий пани та шляхта, а мужицького й духу там не видати, бо то віра панська, а то хамська. Якби не сором, то пани ходили б у церкву. А ви, Оляно, якої віри? поспитала Мася. Я простої. Та й не диво, бо я панська піддана. А ви що другого? То вам сором до церкви ходити, а до костьола. А чому ж мені дома цього не казали, ге, озвалась Оляна. Нащо б вас до учительки вести, якби могли сказати вам усе, що треба. Печержинська підслухала цю розмову і покарала Масю за постою з мужичкою за розмову по хлопську, а найгірше за те, що каже Ти мені не віриш, а Оля пішла допитуватись. То в тебе Оляна розумніша за учительку? А хамко, ти одна ходиш. Не раз мася навколішки стояла, не раз і в руку брала, не раз, та що й казати, всього було Було і те, що через ослінчик перегинали за розмову з хлопками, за розмову на своїй рідній мові. Печежинська думала, що це добре, всього, кажу, було, нім Мася. Узвичаїлась по польськи балакати, по-католицьки молитись. І здровач Марію, і ойче наш, і віже в Бога Ойця, з погордою споминати батька попа, матку попадю, хлопів, хлопську мову і хлопську церкву. Небагато й пройшло три місяці з чимось, а мася так відмінилась вже й не впізнати її. Саме тоді різдвяні святки зближались. Мати й приїхала взяти доню додому, приголубить хотіла. Хто ж іде? хто ж, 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 ж іде? закричали панянки, зауваживши, як ішла масяна мати через подвір'я. Глянула в вікно Мася та й каже То моя попадя плонче. Яка попадя? питають. Люборадська, а яка ж? відказала Мася. «Нібито матка твоя? кажуть. Я ж, мові, же моя попадя, озвалась Мася. Увійшла мати до хати, змерзла, а доня посоромилась і привітать її щирим теплим словом. Тільки тицнула та шурнула ногою назад себе. І то для годиться. Може, воно так і повинно бути, подумала пані матка. Може, воно по-старому? Тільки вітається з матір'ю по-людськи. А тепер такий соромно вже, а треба присідати. Такий, значить, світ настав. Та, мабуть, же й помучили тебе, не Богу, думає мати, на доню дивлячись. Нім навчили дригати та тицяти. Не ученики, а мученики, мовляли покійні татоню. На розпрощанні учителька строго настрого наказала масі з хлопками не сходитись. То сором, каже, то встид, а по хлопськи побалакавши каже Так, писки заогидиш, що свяченою водою не сполощиш, ні окропом не відпариш. І дала роботу додому гаптування. Та ще й маму напросила, щоб пильнувати. Щоб доглядала масі, щоб стерегла, аби наново не схлоп'яла. Хто, хто, а ганна очей не спускала з тернівської дороги. Коли то покажуться, як надвечір відчиняються ворота. Їдуть вони, повибігали на двір, і челять, і своя сім'я, всі раді, кожне щебече, що на язик набіжить. А мася злізла, опугана. Іначе чужа, незнакома пішла, нікому й на слід не плюнула. Сестри за нею потяглись. То, може, що змерзла? каже одна дівчина. Ні, так загорділа, запаніла, озвалась Ганна. Справді, розібрали Масю, а вона на силу з татом привіталась, на сестрі він не глянула і стала під грубою та й ні пари з губи. наче води в рот набрала. Міленько Ганна подивлялась на панянку, отут, поруч коло її одежини. Бажалось поспитати, чи все гаразд було, що балакали перед від'їздом. Та Мася мовчить. То й вона мовчить, лиш погляда, що стоїть панна під грубою на тонких ніжках, як чапля або журавель, і все коло неї напижене віддулось. Як виходить мати з Валькира, може, ти голодна. Може, буде що їсти? питає. Дякую, мамо, ніхцему. процідила Мася крізь зуби. Таке, подумала Ганна. й до матері поляськи. Поминай же, як звали. Пройшли свята. Після ордані знову упакувались, а від Масі ніхто рідного слова не чув ні батько, ні мати, ні челядь, ні хто небудь другий. Все поляські цвенькала. Малих дві сестри мала і тих навчила цокать, присідать. Спіднички їм попідрізувала і коси по-новому позакручувала, все пішло на другий лад. Сама не ходить, а пливе, як качка по воді, і менше так приучувала. булих товаришок сільських дівчат і спідлоба не поглянула, наче ніколи вони і не здибалися з собою. Отже, з Печержинської справді учителька на славу, говорив раз панотець Гервасій своїй жінці. Бач, як витрувала нашу небогу. До чого то її доведеться наука? сумно відказала пані матка. Така пишна стала. Що до мене додала, то я воліла б бачити її, як бувала закачаними рукавами коло якоїсь роботи, аніж на тонких ніжках, як не під грубою, то коло вікна або за гаптами, коли б уміла їсти зварити та дати лад в господарстві. То гаптування й купить собі. Говори, озвався пан отець, — ти все своє правиш, а подивись на благочинникову дочку. Хіба вона не в Печержинську й вчиться, такий уже світ настав. Поганий же він, цей світ теперішній, озвалась пані матка. — Я ж не знаю жадних гаптів, а хліб, слава Богу, їмо з тобою. І мати моя не знала, а проте хліб їла, ще й друге годувала. Та й твоя мати така ж була. Зате ходили в плахтах та в намітках. Тим то їм і добре було, що свого не цурались, тим то вони й багаті були, що надрантя не тратились, а справь собі плахту другу, то за весь вік не зносить, ще й дочці передасть. А з цих підрізаних що? Через місяць, як не подереться, то виростеш, а все скинь. А старші. Постами дороги метуть, що даче череда йде, такий копіт зіб'ють, а їх лиш дві або й менше. Я знов скажу, що такий тепер світ, озвався панотець. А я знову скажу, що поганий теперішній світ, озвалась паніматка і додала. Ще пани хай би собі вигадували, на те вони багаті. А таким, як ми, Бог з ним. Лучше б держатись старини. То й на душі легше було б, і в скринях повніше. То це по твоєму, каже панатець. Мася повинна б натягти запаску, та на вечерниці гарно, гарно. На вечерниці, а не на вечерниці. запаску, а не запаску. А що шнурівок та капелюшів їй зовсім не потрібно. Хіба воно що? гнівно заговорив отець Гербасі. Або я що кажу? озвалась пані матка. Що, моя дочка не панна, чи що, мужичка, хамка? почав кричати отець Гервасій. Попівна, хіба я що кажу? озвалась пані матка. А попівна хіба не панянка? каже отець Гервасій. Та панянка ж, озвалась пані матка. Та хай же буде, як і другі панянки, знаєш? гукнув. Чуєш, хай же буде, як і другі панянки, а не як мужичка хамка. Та хай буде, хай, заговорила пані матка стиха. Хіба я кажу, щоб не було? Хай буде, гамуйся. Друге вже ніколи не вертались вони до цю розмову. Чи й пані матка переконала, що попівна повинна бути ляхівкою чи боялась перечити, тільки як панотець почне хвалить масу, то вона зітхне і каже Добра дитина, та коли б їй дав Бог розум добрий. На те вчиться. Озветься панотець, щоб мала добрий розум, а Печержинська не що небудь такого, щоб не міла на дорогу навести. От, послугла б єсь, що пан про ню розказує, або й про масю, якби с почула. єй хай, дух радується. Не знав неборак, що пан тільки в очі світив, що лучше було б, якби він гудив. Мася ходила до його дочок і цілувалась, і все, а вийде з хати, то панни й почнуть. А це то бендже кохання? Трошко часто цибулі і алею книж, гукне друга. І підуть губи обмивати, та одна другій духу піддає. Ще каже цибулею відгонить, ще олію тхне, відкаже друга. І регочеться. Аж покачується. Та панотець цього не знав. Ляхин народ облесний, знають, з якого боку підійти. І так примаслиться, що й сто голов май не вгадає, що в йому кипить. І пан отець щиро вірив, що Росолинський як хвалить, то не видумує, а той і міри не знав в своїх хвальбах. Одного тільки не хвалив, що мася рум'яна була, як ягідка. З обличчя каже Видно, що в жилах тече хамська кров, що в грудях хлопське серце б'ється. Чи в ворота, чи через перелази, а ця штука дійшла до масі. Глянула вона в дзеркало, і показалось небозі, що нема такого буряка червоного, як вона. О, тут то було плачу та прокльонів. Наскінчу схопила себе обіруч за лиця. Так і вирву. каже. Та боліло. Прибувши в пансіон, як там звали, нібито до Печержинської, Мася ходила сама не своя, наче осиротіла, і не їсть, а тільки лизне. Аби з голоду не вмерти. Довго ніхто не міг допитатись, чого це так? А далі мася і призналась одній товаришці і облилась слізьми. Порадимо. каже тая. Не сумуй!» І прираяли пить оцет наче. П'є дівча оцет та в дзеркало приглядається, та сердиться, що не скоро марніє. Товаришки потішають та піджоги дають. А на дворі тим часом січень, чи ж другий звуть Лютий, був наскінчу. На Поділлю іноді бува дуже рання весна, хоч марець свого ніколи не дарує, проте іноді ще перед палютим і сніг розтає, і все, а в марці завжди вже береза, зовсім зелена, та й то його і прозвали Березозоль. Та в дорогу, збираючись, на це нічого зважати. Бо не стямишся, як зірветься завірюха, і таке почнеться, наче до різдва йде і мороз, і вітер, і сніг. Ненадовго воно, а все ж на дворі сказано без пори, наче слабий сміється, а сонечко гріє, як мачуха голубить. Так і тепер було сонце пригріло, потекли річки з землі, аж від пар пішов, а через скільки день випала пороша. Хто ще міг, пішли на полювання, мало з рогачами та з коцюбами не повиходили. А оцю Гервасьєві саме тоді випала дорога, їхав у круті сина відвідати, бо на різдво його за холодом не приводили. Ніч ночував він, де йому Бог поміг, а на ранок доїхав до Бугу, берегами глибокий пісок. То сніг з піском перемішався і тяжко було їхати. Так люди льодом дорогу втерли, і отець Гервасій покатав льодом, тільки паламар поньокує. А попід горою в курчах крик, галас, йойкотня. Тут полювання якийсь пан справляв. Гай гай, думав собі отець Гербасів. Ото розк. І став пригадувати молоді літа, як він, бувало, на коньку виграє за зайцями та за вовками. Аж зирк, заєць у пролизі чмиха. Нагнали сіромаху, з курчів. Чи бач? каже отець Гербас. Що? Зайця? озвався Паламар. Егеш, каже панотець. Та бачу. Стань, ну! Заговорив отець Гервась. Та цур йому, каже Паламар. Може, то Дух святий з нами? Стій бо, кажу, гукнув панотець. Спинив коні Паламар, а з них аж пара встає. <рив> панотець аж тремтить, дивиться, як заяць бідний, лапками перебира, от-от під лід піде. Як тобі здається, Саво, заговорив далі панотець. Чи тут глибоко не повинно бути, озвався той. А з тим, хто його зна, що буде, то буде. Подумав панотець, зліз санок, скинув кожух і пішов зайця здобувати Не йдіть, паноче, каже сам. Може, то нечиста сила, аби вас у пролис заманити. Отець Гервасій не чув цієї перестороги. Він був гарячий мисливий, що ряса не кожен раз на заваді ставала. То всею душею дивився на зайця. А він, бідненький, синіжками бовтає, то аж на кригу зіпреться. Якби що задніми ногами впертись, то так би й вистрибнув. А так помоцується, помоцується і бовкне, тільки вушки видно. пан панотець аж трясся і все пробує лід під собою. Далі чує, тріщить та взяв та й ліг і посунувся на животі. А паламар на санках бога молить за панотця, щоб щасливо вернувся. Досунувсь він, що от-от зайця спійняти, вже й руку простягнув, щоб за лапку взяти. Та заєць сповзнув. Панотець дригнувся, лід хруснув і тільки хвиля розляглась, та вода аж на лід вискочила. Зайця ж як не було. Оце тобі паноче, заєць. каже паламар. Гей, рятуй. гукнув отець Гервасій, схопившись за кригу, що сили мав. А вода так і тягне під лід. Поки злі сава, поки хапаючись, віжки відчепив, щоб подати, то панотець таки добре скупався. А тут і приморозок бере, і московський вітер подима. Поки до санок дійшов, підрясник козубом став, аж до шкури прикипів. Розібравсь отець Гервасій, закутавсь у бекешу. І ліг. Куди ж тепер? питає Сава. «Так куди хоч, аби де обсушитись, каже понадець. а душа його як не вискочить. З цього часу, як занепав отець Гервасій, то до півроку так висох, що всі тільки й знали, що смерть йому пророчили. Вже й дух минув і купайло. Збирались люди жито жати, а отець Гервасій тільки по подвір'ю походить, та й годі, навіть до двора не міг ходити. Він і не лежав, лиш трохи, а все кахикав та й кахикав. Всяких бабів пані матка звозила, в коморі муки не ставало, що кожній то міщину, то дві, а понадцеві все гірше та гірше. Видимо, смерть зближалась. Та годі вже, каже Богатець, тих ліків. <кій> <кій> Вони тільки до кошту доводять, а користь з них катма. О, от, подумай, ну, лучше, чи не пора б вже по Антося послати. Позавтра ж уже кирка й улити. Ти тепер тільки здогадався, озвалась пані матка, – Я вже й на булки розчинила на вечір і оброку наготовила, щоб завтра чуть світ і веселати». Спасибі тобі, серце, сказав панотець, щось така добра та дбайлива. Без тебе і діти помершавали б, і я млів би голодом своїх хоробі. Дай тобі, Боже, щастя й вік. Ах. Та й зітхнув, зложив руки і почав молитись. Пані матка й собі хреститись за запонотцем. Прочитавши коротеньку молитовку, отець Гервасі заговорив Дай тобі Боже віка та здоров'я, а мене вже поховаєш. Та лихим словом не згадуй, а помолись колись за свого чоловіка гонителя, бо я для тебе недобрим був чоловіком. Як не лежав, то ходив або й хатин держався, та ще не раз і над твоїм тілом знущався то бійкою, то лайкою. Прости мені, той тобі Бог простить. З цим словом підточився до паніматки. Вона стояла коло грубки, а він коло стола, і взяв її за руку та й цілує, кажучи. Недовго вже цим рукам робити на мене. Душа чує, що вже мру. Коло серця п'ялить, так п'ялить, що й не сказати. Коли б ще хоч одну дитину до пуття довести, все б у довиці легше було. Та така Божа воля. А пані матка слуха, та й думає: Оце, ж то й єсть, що в святім письмі написано як будете злі, то вкорочу вам. Та як заллється зразу слізьми, то аж жаль було б дивитись, якби хто побачив. Сльози такі дорідливі. Як дощ перед градом, одна за другою і покапали на поміст, наче горохом посипав. Не плач, серце, заговорив панотець, тільки голова розбулиться, а мене не воскресиш. Не вернеться. Що минулось, хоч хай сльози лються, як Бух Надійшла текля, як огірочок, викотилась в зеленій спідничині, що зосталась торік. Від масиної сукні з маминої одежини, то й спідничку пошили. Опроч спідничини текля була тільки в сорочці, та замурзана така. Сказано дитина чи їсть, чи п'є, то по грудях тече, а там мокре, таке полізе надвір і бавиться в поросі Ходи до мене, дочко, каже їй отець Гервасі. Підійшла вона. А батько обняв руками її головку і каже: Моя ти сиріточка, моя замурзана. Що тебе жде на Божому світі яка доля? Чи ти будеш проклинати мене, що не довів тебе до пуття? Текля мовчала. Чого ж ти мовчиш? питає батько. А що ж я буду казати? озвалась Текля. Я тебе питаю, чи будеш мене проклинати? Ні, татку, не буду. каже текля. О, моя ти ще витушечко, заговорив батько, цілуючи її голову, та так і вмивсь слізьми. Бачила текля, що мати плаче, та вона це не раз бачила, то тільки скривилась. А як заплакав батько, то вона аж закричала Ций, доню, ций. заговорила мати, взявши її на руки. Відказала вона. Ні, татко не плачуть, то вони так собі. <Fred> <ini> <didn't> де ж Орися? питає отець Гервасі. О, цить котю. Щось, татко, кажуть. Текля притихла, а пані матка питає Що ти кажеш? Я питаю, де Орися. Чи то їй роботи нема, озвалась пані матка. Голубочко моя, сказав пан отець. «Завсігди корпається де-небудь. От з кого буде господиня, додав, втираючи сльози. А текля знов як заплаче. А <рігла> чого ж ти? каже мати. А сльози і в самої капають. <рігла> а татко ж чого плачуть? озвалась текля. То в татка очі болять, цить котю, цить. Каже мати, втираючи сльози дитини, поцілувала її і понесла з хати. Та йдучи, питає панотця Чи не хочеш чого їсти? Не хочу, озвався він, кивнувши головою. Минулося. Ні, мамуню, я вже не плачу, каже Текля за порогом, веселенько осміхаючи. А ви, мамуню, плачете? додала, втираючи її очі. Ні. каже мати. То я так, я не плачу, моя зозулько. І поцілувала. А чого? Мокрі очі То так собі. І татко так собі. питає Текля. Так собі, моя щебетушечко, каже мати. Так собі. Як вийшла стара з, з хати, отець Гервасій почав молитись, придержуючись руками за стіл, а там і ліг столиче.